Це зараз асоціацію жінок як бажаних гостей у великих дедеркалах зустрічають хлібом сіллю. Коли 2,5 роки тому почали писати проект, аби отримати грант для тутешнього дитсадка, у селі мало хто вірив у перемогу такої ініціативи обласної асоціації жінок, згадує координатор проекту. Ми обирали садочки на конкурсній основі, яким необхідна була така матеріальна підтримка, базова така підтримка, тому що в той час були кошти виділені майже по 50 тисяч гривень на кожен садочок. Ми обрали 5 дитячих закладів, один із них – Тернопільський, 34-й, і 4 сільських садочки, в тому числі і дедеркальський садочок. Це і навчальні програми, це тренінги, це семінари. І відповідна допомога. На кожен садочок майже, як кажуть, підписаний договір, отримано іграшок і навчальних різних ігор на 4,5 тисячі. І зараз кінець проекту буде, і знову ж таки в дедеркальський дитячий садочок приїде наша колишня, так би мовити, тренер, яка навчала, моніторити, як працюють садочки по новій програмі «Крок за кроком». Окрім 2 тренінгових навчань у Львові для вихователів дитсадка, проект за 2 роки роботи у Великодедеркальському дитсадку мав і цілком матеріальне втілення – від іграшок до меблів. У нас всі меблі нові. Це дякуючи проекту «Відродження». Починаючи від старшої групи – стінка, стільчики, столики, ліжечка в кабінеті, м'який куток, стінка, молодша група, теж меблі всі, крім ліжечок, кухня, все обладнання, холодильник, пралка, білизна, іграшки – це все дякуючи проекту. Привезені цього разу подарунки діти розбирають зі знанням справи, адже у дитсадок ходять не просто так. Що вчитися? А чого ти вже навчився в садочку? Гратися гарно. Правильно, гра для малечі – це серйозна і дуже потрібна наука, кажуть педагоги. А іграшки, подаровані дитсадку у рамках проекту, саме такі. Ми можемо не тільки на заняттях використовувати, але й в повсякденному житті діти ними граються. Це дуже корисно, розвивається логіка в дітей. Тим більше, що згідно нашої нової базової програми, я у світі розвивати логіку дітей, креативність розвивати. Це дуже дає великі результати. Дитина може фантазувати, придумувати. Обласна влада каже, це дуже добре, коли дитсадками на ділі переймаються не тільки органи управління освітою, які слідкують, аби навчально-виховний процес був організований правильно, та місцева влада, яка утримує дитсадки, а й громадські організації. Коли взагалі громада загалом цілої області, можливо, цілої України, може і міжнародна, зацікавлена в тому, щоб діти виростали розвиненими, готовими до життя, адаптованими. Це справді є важливий такий аспект. І добре, що знаходяться люди, небайдужі люди, асоціація жінок. Малеча дитсадка уже замислюється про доросле життя і професії майбутнє обирає не без фантазії і творчості. З ким будеш, як виростеш? Вже знаєш? Маляре. А чому маляре? Щоб красити хати. А тато мені ще купить машинку велику, та як татова. І будеш їздити великою машинкою? Так. Вихователі ж дитсадка Великих Дедеркал сподіваються, що дошкільна освіта та виховання майбутніх громадян України стане справді пріоритетом держави. Все-таки ми надіємося, що наша країна колись розбагатіє і хтось буде й думати про діток, так як в даному випадку дбає і думає асоціація жінок.